На заміну звичним сміттєвим бакам – підземні контейнери. Цього року їх планують встановити у центрі міста, аби надати вулицям охайного та естетичного вигляду. Вже весною перший підземний смітник має з'явитися на вулиці Заньковецькій біля кінотеатру «Чернівці». Згодом сучасні конструкції для відходів також обіцяють облаштувати на Кохановського і Горького. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Центр міста, кінотеатр «Чернівці», туристична вулиця і баки зі сміттям. Така картина на вулиці Заньковецькій десятиліттями створювала дискомфорт не лише місцевим, а й гостям нашого міста. В міській раді кажуть, проблему планують вирішити вже цього року і встановити тут підземні смітники. Насправді таких об'єктів більше. Ми сконцентрувалися на середмісті. Тому що тут не тільки чернівчани самі, але це фактично це частина міста, це і візитівка нашого міста, і відвідують і туристи, і власне самі чернівчани тут так само відпочивають. Я думаю, що не всім не дуже приємно бачити ті переповнені сміттям сміттєві баки, і логічніше було б їх заховати там, де це можливо, заховати їх під землю за рахунок підйомних платформ. І це зовсім інша естетика, скажімо так, на вулиці. Відповідно результату тендеру, роботи на вулиці Заньковецькій виконувати місцева фірма «Екосіті Технологі». Відтепер у документі чітко прописана дата завершення робіт – 31 травня поточного року. За затримку на підрядника чекає штраф. Сучасні підземні смітники обіцяють встановити не лише біля кінотеатру «Чернівці», а також на вулицях Кохановського і Горького. Адже там ситуація зі смітниками теж доволі болюча. Насправді досить багато часу йде на аналіз саме таких локацій, тому що стара частина міста, дуже багато є мереж підземних і дуже багато різних таких факторів, де справді фізично немає можливості розмістити майданчики. Тому дуже багато часу займає саме підготовка таких майданчиків до встановлення підземних платформ, але рухаємося, шукаємо ті місця за допомогою фахівців і, в принципі, думаю, що левову частку цих підземних майданчиків можна зробити підземними. Таких наземних майданчиків можна зробити підземними. За словами Василя Зазуляка, у підземних смітників є багато переваг. Проте мінуси, звичайно, теж лишаються. Зокрема, вартість і обслуговування. Втім, нові смітники будуть мати гарантійний строк експлуатації, тож мають слугувати місту довгий час. Чи готові чернівчани до сучасних рішень міської влади, ми поцікавились у мешканців міста. Ну як під землю, де їх копати, це купу грошей треба. Можливо, в деяких частинах це буде доцільно, чим би і ні. Да. Якщо це вирішить проблему, то нехай так. Це треба вже розраховувати, наскільки саме в цій частині це доцільно робити, прямо тут. Ці баки явно змінити, навіть якщо не робити підземно, треба поміняти їх на інші, змінити на більш сучасні. Супер, молодці, тільки під землею, так не гарно, то все розлітається. Я думаю, що треба пробувати, по-любому. Хоча б по місту один підземний мусорник. Добре, так. Ми лише підтримуємо цю ідею, щоб було менше мусору. Сучасні підземні смітники вже встановлені в деяких спальних районах міста. Вони мають спеціальний індикатор наповненості. Коли смітник заповнений, на кришці мерехтять червоні вогники, а коли в ньому ще є місце для відходів – зелені. Олена Крячко, Андрій Хлівний, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».